На початку минулого століття вчений селекціонер Василь Юр'єв мріяв про стопудовий урожай озимої пшениці. Це трохи більше 16 центнерів. Створені вченим сорти можна побачити в музеї Інституту рослинництва імені Юр'єва. Свого часу вони стали революційним проривом в аграрному виробництві. Потенційна урожайність озимих культур, які пропонують науковці Інституту сьогодні, вже перевищує 100 центнерів з гектару. І це не межа можливого, переконаний академік Віктор Кириченко. Якщо далі проводить нормальну селекцію, використовують генетичні ресурси, які в нашому інституті є, з різних держав, з різних континентів, ми можемо очікувати урожай і 200 центнерів зернових культур. Сучасні сорти та гібриди озимих культур харківської селекції – це чудова якість зерна та високі врожаї, говорять партнери інституту. Рослини добре адаптовані до місцевих кліматичних умов, стійкі до хвороб, шкідників, морозів та посухи. Інститут має світове ім'я, і його потенціал науковий, генетичний, селекційний, він практично не обмежений. Я вам скажу, що надзвичайно добрі сорти, вони і засуху устойчиві, і до полягання вони такі, знаєте, більш стійкі, і морозостойкі. Тобто це те, що є зараз конкурентним, це те, що може забезпечити економіку землеробства та й все господарство. В першу чергу мушу відмітити сорт «Розкішна», який для умов північно-східного лісостепу, зокрема Сумської області, є пріоритетним. І ті результати, які він показував за останні 3 роки в демонстраційних полігонах, говорять про те, що сорт із великим потенціалом врожайності. Високими якісними показниками відзначаються і нові сорти озимої пшениці селекції Інституту рослинництва імені Юр'єва. Зараз ми знаходимося перед посівом розмноження сорту «Запашна», який є невисокорослим, завдяки цьому він доволі стійкий до вилягання. Крім того, якість зерна відповідає вимогам до сильних пшениць, досить висока густота посіва і густота стеблостою продуктивного, і продуктивний колос. Потенціал урожайності також 100-110 центнер з гектара. Засновник селекції в нашому інституті Василь Якович Юр'єв, він дуже, так сказати, дальновидно створив лабораторію зимостійкості озимих культур. І ще тоді вивчалась зимостійкість і були закладені основи вивчення морозостійкості в штучних умовах. Зараз ці методи нами доопрацьовані, і весь сортимент, весь набір ліній селекційних у нас проводиться при штучному проморожуванні. Іде відбір при штучному проморожуванні. Тобто жодна лінія, яка не морозостійка, вона в селекційний процес у нас не піде. І саме завдяки цьому у нас і створені такі сорти, як «Досконала», «Дорідна», «Альянс», «Астет», вони всі мають високу групу зимостійкості. Критична температура вимерзання в них – мінус 17, мінус 18 градусів на глибині вузла кущення. Крім того, зараз у нас дуже великий акцент зроблений на якість зерна. Завжди вважалося, що морозостійкість і якість зерна – це якості, які вони не співпадають, їх дуже трудно. Вони мають від'ємну кореляцію, як говорять. Але зараз, останнім часом, вже є такі методи, які дозволяють сумістити в одному сорті, особливо за тісної співпраці селекціонерів, фізіологів, біохіміків, що ми і маємо в нашому інституті. Ми створюємо такі сорти, які мають високу продуктивність, високу якість, і при цьому вони дуже адаптовані до наших умов. Причому вони повинні бути адаптовані не тільки до несприятливих умов зимівлі, а й до несприятливих умов літнього періоду. Ми бачимо, які зараз посушливі у нас роки йдуть. Озима пшениця, озиме жито та озима тритикали – це ті культури, на яких тримається зерновий баланс країни, пояснюють вчені. Саме в Інституті рослинництва імені Юр'єва були створені свого часу перші сорти озимого тритикали. Селекціонерам вдалося створити хороший продукт, мається на увазі, і для людини, і для тварини. Сьогодні окремі господарі, які хочуть мати високі надої молока і використовують корм на відгодівлі
великої ратої худоби використовують трошки інші корми, ніж ми привикли звичайно. Сілос, там, соя і так далі. Вони готують зерна бобові. Сілос, сінажі, фураж надають комбікорми. В результаті получають привіси до 1 кг на сутки. Це дуже велике досягнення в селекції кормових тритікалей, але ж ми маємо і досягнення в селекції продовольчих. Вони вже відомі. Це і гарний, і ладний, і раритет, там, і букет, і москаль, і багато-багато інших сортів, які сьогодні зареєстровані. Сорта цієї культури в порівнянні з зимою м'якої пшениці відрізняються більш високими адаптивними свойствами, що дозволяє їм формировать из года в год более стабильный урожай. Сорта озимых тритикалей существенно различаются по своему назначению. Созданы сорта фуражного назначения, хлебопекарного назначения. Имеются сорта и универсального назначения, в частности, сорт букет, перед которым мы находимся. В производстве высоко, хорошо зарекомендовали себя такие сорта, как раритет, гарны, хороза. Эти сорта отличаются высокой потенциальной урожайностью, более 10 тонн зерна с гектара. С 2014 года в реестр занесено 3 новых сорта – Шаланда, Амос и Букет. Среди них наиболее высокими адаптивными свойствами отличается сорт Букет. У него зимостойкость свыше 8 баллов. Потенциальная урожайность 10-11 тонн зерна с гектара. Зерно формируется крупное, хорошо выполненное, с массой тысячи, свыше 50 грамм. Следует отметить сорта, которые находятся в государственном сортоиспытании. Это сорт Ярослава, который отличается высокой потенциальной урожайностью и является биологической двуручкой. Формирует высокий урожай как при осеннем, так и весеннем посеве. И формирует высокие хлебопекарные свойства. Науковців непокоїть ситуація, що за останні 10 років майже вдвічі скоротилися в Україні посіви жита. В Інституті рослинництва переконані, аграрії недооцінюють потенціал цієї культури. Селекціонери створили не тільки сорти популяції жита, а й створили гібриди вже, які дають високий ефект гетерозісу за рахунок продуктивної кущистості і маси тисячі насінин. Тобто збільшується урожайність і більше то скажу, посівна одиниця зменшується наполовину. Не треба сіяти 180 кг на гектар, достатньо посіяти 90, навіть 60 кг, ми отримаємо високий урожай. На жаль, у нас так склалося, що ми пшениці відводимо кращі полі, ніж жито і тритікали. Вважаємо, що вони там вилягають. Але це не так. Сьогодні селекціонери створили більш короткостеблові сорти, які вже не вилягають. І ми можемо на житові і на тритікали отримати фантастичні урожаї. Я думаю, що через 10 років, якщо ми будемо продовжувати так роботу, то нові сорти і гібриди тритікали і жита обженуть пшеницю, тому що в пшениці наступив відповідний приділ підвищення урожайності. У нас в інституті програма по селекції сімейного стержі опять-таки складається із трьох составляючих. Тобто це сама селекція производства сортів, устойчивих к поліганню, устойчивих к засухи, устойчивых к негативному влиянию зимних условий, производство семян и разработка технологий получения высоких урожаев. На каждую вложенную 1000 гривен реально получать 6000 чистой прибыли. Трудно найти много культур на сегодняшний момент, которые бы обеспечивали такой подъем. Ну, такая общая характеристика, значит, зимостойкость у всех сортов и гибридов от 8 до 9 баллов. Это самая на сегодняшний момент зимостойкая зерновая культура, то есть практически не вымерзает при любых зимах. Это засухоустойчивость высокая, это хорошее качество хлеба. Соответственно, весь этот комплекс дает возможность
получать прибыль, начиная от селекционера, который создал, семеновода, производителя зерна, производителя муки, производителя хлеба. И это не будет дорого для самих потребителей. Новий напрямок роботи вчених інституту – тверда озима пшениця. Вона поєднала в собі якість зерна твердих ярих пшениць та високу зимостійкість озимих культур. Перед нами сорт озимой твердой пшеницы «Шелундинка», который зарегистрирован и получает распространение по Украине, как наиболее морозозимостойкий сорт этой культуры. Сорт полукарликовый, потенциальная урожайность зерна его превышает 10 тонн с гектара. Формирует очень крупное, свыше 50 грамм янтарного цвета, высокостекловидное зерно с високими макаронними і крупняними свойствами. Створюючи нові сорти та гібриди, вчені Інституту рослинництва імені Юр'єва допомагають впроваджувати їх у виробництво та відпрацьовують разом з аграріями технології вирощування сільськогосподарських культур. А вот это у нас контрольный вариант. Мы стоим на нем, где больше 40 лет никаких удобрений не вносилось, ни органики, ни минералки. Если посмотреть, так он практически на уровне. То, что я говорил, не внося удобрений, ми получаємо 5-6 тонн тільки за счет сівооборота. В арсеналі науковців Інституту рослинництва імені Юр'єва десятки сортів та гібридів озимих культур. Та селекція – це постійний пошук. Успіхи харківських селекціонерів переконують. Озимі культури з врожайністю 200 центнерів з гектару – не фантастика, а справа найближчого майбутнього.